Прогноз погоди на середу, 16 листопада. Схід сонця 6 година 53 хвилини. Захід 16 година 14 хвилин. Місяць у близнюках. 18-та місячна доба. За народним календарем 16 листопада вшановується пам'ять святого Акепсима, Йосипа Пресвітера та Айфала Диякона. У минулі часи помітили, що цього дня починався льодостав. Якщо листопад до цього часу повністю завершиться, слід чекати сурової зими. У рибалок була своя прикмета. Якщо на Акепсима перша риба зірветься з гачка, то улов буде дуже вдалим. А ось якою буде погода 16 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 16 листопада 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім закінчитися. Вітер північно-західний – від 2 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 768 мм ртутного стовпчика, вологість повітря – 71%. В Миколаєві нічна температура – мінус 2 градуса, а в день – плюс 1. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2, мінус 1, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 1-2 градуса вище нуля. Це був прогноз погоди.